Біля меморіалу в Крутах понад 2000 українців. Молодь, духовенство та народні депутати від «Свободи» вшанували пам'ять студентів, які 95 років тому стали фронтом перед окупаційною армією. Хоч ми і в меншості були, але ми змогли затримати іншу армію аж на декілька днів, щоб допомогти нашій армії. Коли звідси їдеш, жалкуєш, що дехто і багато хто тут не побував, не побачив, не почитав і не почув. І взагалі не постояв тут. Дарма, щоб її програли. Виграли війну. Українська держава існує. Хлопцям бракувало набоїв, але не було дефіциту духу. Ним запліднили прийдешнє покоління, заявив лідер націоналістів Олег Тягнибок. Цей бій мав значення для підняття українського духу, для возвеличення нашого українського героїзму. З покоління в покоління ми передаємо пам'ять про героїв-крутянців. Ми пам'ятаємо про них і маємо усвідомлювати, що так, як вони боролися, так, як вони не шкодували свого молодого життя, так, як вони перекреслили для себе завтрашній день, товариство, та і в нас таке завдання нині, та і наш обов'язок підтримати той дух, спохватити ту енергію і пронести в боротьбі за справді українську державу. Біля Крут – козацьке місто Ніжин. Вже вдруге тут проводять урочисту ходу на честь полеглих студентів. Біля тисячі людей прийшло цього року. Це переконує, старання новітніх манкуртів із Міністерства освіти даремні, переконаний народний депутат Ігор Мірошниченко. Сьогодні вони викреслюють із тих підручників імена наших героїв, в тому числі Івана Мазепи, в тому числі Степана Бандери і, звичайно, в тому числі героїв Крут. І ми маємо робити все, щоб наші діти вчилися на найкращих прикладах з витяги українських героїв. А ввечері у Києві 2000 націоналістів пройшли з Майдану Незалежності до заводу «Арсенал». Коли під Крутами йшов нерівний бій, більшовики організували заколот, аби вдарити у спину. Маршрут, яким пройшли свободівці, не випадковий. Повз Кабінет міністрів та Верховну Раду. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом! Пройшли повз ті гнізда окупаційної адміністрації на печерських пагорбах. Ну нічого, незабаром ми їх звідти скинемо, цю банду. Слава нації! Слава нації! Слава! Нащадки більшовицьких окупантів на сьогодні сидять в коридорах влади, займають найвищі посади на сьогоднішній день в Україні. І тому боротьба за українську Україну триває сьогодні. І тому боротьба за те, щоб жити вільно господарям на своїй українській полонданій землі, триває сьогодні.